мітинг розпочався о 9-й ранку на Хмельницькому майдані Незалежності. Водії швидкої з усіх районів Хмельниччини приїхали до обласного центру з вимогами підняти їм зарплатню, розповів учасник акції Віталій Килимник. На сьогоднішній день за 3,5 тисячі, я вважаю, і нас всі вважають, це в нас обща ініціатива наших всіх колег, водіїв області, районів, що треба більше зарплати, гідна. Перед початком пленарного засідання обласної ради водіїв запросили до сесійної зали. Питання підвищення заробітної плати депутати розглянули позачергово. Ми вимагаємо, щоб нам підняли заробітну плату, щоб люди зверталися, люди хотіли піти на роботу, щоб вони відчували, що це якась гідна робота. Щоб ми гордилися і роботою, а не стидалися. Продемонструвати хочу вам зарплату. Наші зарплати, яку я отримав за місяць, без доплат, за ремонти, за частини нам предоставляють такі, як їм треба. Тут нормально все. Питання в тому тільки стоїть, що ми самі йдемо в яму, по-народному, і все розбираємо. Через низьку зарплатню водії масово розраховуються та виїжджають за кордон, зізнається головний лікар Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та катастрофи Олександр Терещук. Водії звернулись до обласної ради, до адміністрації з проханням збільшити зарплату за рахунок преміювання в розмірі 3 тисяч гривень. Значить, це, в принципі, не функція обласної ради, не функція місцевої влади. Це, так скажемо, в великому рахунку робота Кабміну і Міністерства охорони здоров'я. Депутати водіїв вислухали і проголосували за прийняття відповідного звернення до Верховної Ради. За 67 депутатів із зареєстрованих 69. Ми проголосували, створена комісія для того, щоб наблизити кошти з грудня, листопада ці, а потім на слідуючі на бюджетній сесії ми виділимо кошти, щоб закрити ті місяці ще. Тобто, але ви розумієте, що коштів в обласному бюджеті не так багато. Голова первинної профспілкової організації Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Алла Власова розповіла, кілька разів зверталася до голови Хмельницької облдержадміністрації, але відповіді так і не отримали. Написала звернення до голови Хмельницької обласної державної адміністрації Лозового. Вихідний документ 22 від 01.04.2019 року. Пройшов місяць, відповіді нема. Є різні повноваження, в нас путаються, що в цій будівлі працює дві різних установи. Є обласна державна адміністрація, обласна рада. В обласну адміністрацію такі звернення поступали. До обласної ради таких звернень не було. Тобто, от воно сьогодні є, от сьогодні ми починаємо займатися вирішенням. Спрямувати додаткові гроші з обласного бюджету, аби дофінансувати зарплатню водіям швидких, так пропонує вирішити проблему голова Хмельницької обласної ради Михайло Загородний. Сьогодні шлях вирішення на цей короткий період може бути єдиний. Це наближення медичної субвенції з 4-го кварталу, а не цей квартал. Будемо пробувати зробити це, але на вересневій сесії. Проблему дофінансування можуть вирішити і на місцевому рівні, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я Яків Цуглевич. Можна вирішувати, щоб не тільки область давала, тут і міста дотацію давали, і об'єднані територіальні громади. Сьогодні у нас є приклад, у нас є об'єднані громади, які дофінансовують сімейного лікаря і доплачують до 10 тисяч в місяць дунаївці. Якщо до 1 липня питання підняття зарплатні не вирішиться, водії швидких запевнили, що писатимуть колективну заяву на звільнення та їхатимуть мітингувати у Київ. Катерина Шевчук, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.